До подачі заявки ви повинні звільнити своїх працівників. Враховуючи те, що після подання заявки і після того, як податкова отримує інформацію або від порталу Дії, або від державного реєстратора, що такий-то ФОП знаходиться в ліквідації, то відповідно вона формує план позапланових перевірок і відповідно перевірку щодо ліквідації. Якщо вона вийде, наприклад, вам подала заявка, у неї зараз вільні є податкові ревізори, і відповідно не можуть перші ж дні вийти вам на податкову перевірку. І якщо у вас не звільнені працівники, то вона вам складе проміжний акт перевірки. І після того, як ви вже звільните працівників, тоді вона вже буде, і ще буде одна додаткова перевірка. В даному випадку краще зробити все до дати подання, розрахуватися з всіма контрагентами, звільнити всіх працівників цього питання, закрити розрахункові рахунки, до цього розрахуватися з бюджетом, потім подавати заявку.